Парковки як на долоні. У Вінниці створили онлайн-мапу стоянок. На вибір водіїв аж 7,5 тисяч паркомість, більшість із яких безкоштовні. Переглянути їх можна на сайті Вінницької міської ради, обравши на мапі міста розділ організації та визначні місця і паркувальні місця. На всій карті буде відображатися усі паркувальні місця. Якщо ж цікаво нажати на саме слово «паркувальні місця», з'явиться повністю перелік усіх зон, де можна паркувати автомобілі. У центрі міста мапа показує майже 800 місць. Онлайн можна не лише знайти, де пришвартуватись, а й дізнатись кількість паркомість по усьому місту та побачити, платна це парковка чи безкоштовна. Ось, наприклад, 10 паркомість, у тому числі одне паркомісце для водіїв з інвалідністю. Розробники мапи кажуть, часто навіть місцеві водії просто не знають про існування тих чи інших стоянок. Або ж не хочуть знати. Тепер онлайн-сервіс їм допоможе зорієнтуватись і не витрачати час на пошук парковок. Погоджуються з цим і водії. Время сэкономить. Во-первых, по интернету все можно все посмотреть. Ми на місцеві, ми дивимося, де можна зупинитись, як проїхати, де можна машину залишити. Це дуже зручний спосіб. Та все ж є й ті, хто не переймаються пошуком і кидають свого залізного коня, де йде. Інспектор з паркування Сергій працює уже 2 місяці. За цей час із колегами роздали порушникам вже понад 13 тисяч інформаційних листівок. Тут повсюду встановлені знаки 3.34, які забороняють зупинку. Люди, відповідно, стають під цими знаками і порушують, власне кажучи, дію цього знака. Часто забувають водії про відстань 10 метрів від виїзду з прилеглих та прибудинкових територій. Також залишають свої транспортні засоби. Ну і, звичайно, біля пішохідних переходів. Біля пішохідних переходів менше 10 метрів і менше 30 метрів від зупинок громадського транспорту. Наводити лад на вулицях міста йдемо разом з інспекторами. Озброюємось бодікамом і жовтим жилетом. Майже одразу ж зустрічаємо декілька порушників. Одні, побачивши нас, дають драпака. Та більшість водіїв погоджуються, стали не за правилами. І на зауваження реагують спокійно. Я в курсі, я пам'ятаю. Ну, це прекрасно, що ви пам'ятаєте, але порушувати правила дорожнього руху так не потрібно. Створити небезпечну ситуацію для пішоходів. Я дуже радий, що ви це підійшли, сказали. Будь ласка, усувайте своє правопорушення. Ви можете 10-20 разів ходити, і все одно тут буде так само. Шукати якийсь альтернативний варіант для вирішення цієї проблеми. Варіанти таки є. Ми проінспектували центр і знайшли одразу кілька. Перший – це майже порожня платна стоянка на 60 місць у центральному парку. Цілий день відпочинку для вашої автівки тут обійдеться всього у 8 гривень. І зовсім поруч – інша парковка для майже сотні машин. Хочеш просто тут або ось там чи он там, місця більш ніж достатньо. Це безкоштовна парковка на Магістратській. До центру міста пішки рукою подати. Йдемо далі у бік Театральної. Тут вже водії паркуються ледь не один на одному. Кажуть, така любов до порушення через брак паркомість. Тяжко, особливо в центрі, машину вже нема де поставити. А і так десь до магазина підійти, немає. Потрібно все-таки попрацювати урбаністам, щоб в Вінниці можна було де припаркуватися, тому що важко. Приїдеш і немає де припаркуватися. І місто тут дуже гарне, розвивається гарно, багато красивих проспектів, все для людей, більше робиться, але все рівно потрібно попрацювати. Нігде взагалі зупинитися, днем особливо. На Соборную, не можна їхати, тому що знак. Театральне взагалі забите. Вот. Парковки, в місті парковки не вистачає. Звичка кидати авто, де заманеться, у вінницьких водіїв протримається ще до лютого. А потім цукерково-букетний період завершиться штрафом та евакуацією авто. Застосовувати його зможуть до всіх, тому що його вантажопідйомність дозволить піднімати не лише легкові, а й джипи, а й мікроавтобуси. Водночас у міськраді розуміють, кількість паркомість не відповідає кількості автівок, тому вже розробляють варіанти розширення.
Одне з них – це будівництво багаторівневих парковок. Інше – це зняття знаків про заборону паркування на деяких ділянках. Також ми створили безпосередньо групу в Вайбері, в Фейсбуці, для того, щоб мешканці безпосередньо самі вносили пропозиції, а вже разом спільно з певними комісіями ми будемо розглядати доцільність створення, зняття або поставку нових знаків. Загалом обіцяють облаштувати близько 4000 додаткових паркомісць. Софія Бабейко, Дмитро Гідулянов, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».